Святкове зібрання. І у нас буде сьогодні молитва на дитя. Я прошу батьки, приготуйтеся, будь ласка. І зараз Анатолій Ісавич, я в псалом, поспіваємо. І почнемо продовжувати наше служіння. 179 українських зборних молитв любить наше чаще. Зрозумієте, там одне слово мене так трошки вразило.
Це буде книга притчі, 4 розділ, 3 вірш. Бо сином у батька свого я був, пещений і єдиний у неньки своєї. Російський переклад нам каже, ніжно любимий і єдинственний у матері моєї. А тут, дорогі мої, пещений і єдиний у неньки своєї. Книга притча Соломона, я думаю, ви розумієте, що там не тільки є те, що говорив Соломон про це. Ведь тож у нас сьогодні свято, правда, Петерсина? Трошки попрацюємо, добре? Поки є зібрання йде, запасайте своє серце, відкривайте і беріть. Потім на тиждень роздумайте, перечіплюйте. І, дорогі мої, ми читаємо, що цей автор притчі, там ще є автори притч, але в даний момент все-таки відносять до притчі Соломона. І ось Соломон каже, що він виростав ніжно любимий і єдинственний матері своєї. А український текст каже, що був пещений процесом. Чому я так говорю? Можливо, хто не родну, важко дається українська мова, чи взагалі не розуміє ці речі, важко їм дається, то слово це процесом і ніжний, і слабкий, і м'який. Це слово означає, дорогі, як ви знаєте, і такий кроткий. І ось, дорогі, в такому духі виховувався Соломон. Я про це з тобою розумував над тим, чому Соломон в кінці кінців так погано закінчив своє життя. Багато роздумав про це. І хочу сказати Віктору і Анастасії, і кожному з нас про це з тобою трошки продумати над своєю долею. Цар. Ви знаєте, що він народився у Вірсаві, яка була жінкою іншого чоловіка, Урії Хітіянина. Так були деякі історії в житті Давида, я про це не буду сьогодні говорити. Але про це саме, що цікаво мені, знаєте, Соломон, описуючи в цьому короткому вірші своє життя, він каже, що він був випищений, ніжнолюбимий, обласканий. Виростав такий в м'якості, в російське слово таке, там в псалмі звучало, нєга, може так краще буде зрозуміло, слово нєга, і знежений, такий, знаєте, але про це саме, коли я давно ще молодим був, перечитував Біблію, мені тоді ще відклалося в пам'яті, що у Вірсаві він не був один, що єдиний у матері своєї, але коли я перечитував, то Вірсав є ще володів. Та найшов образ, правда, приймує. Я не знаю, чому він про них не згадує. І книга у першій Паралепіменону, в 3 розділі, 5 віршом, ми читаємо, що у Вірсаві було ще 4 сина. Серед ним Нафан і останній був Соломон. Чому? Можливо, вони померли. Різні були ситуації, можливо, була якась епідемія, подібна до нас зараз. І, дорогі мої, чомусь він каже, що був єдиний. Я перечитував цей текст. Він має це бути єдинородний, але були ще сини. І так думаю, процес там є, чому Соломон так погано закінчив? Ви скажете, від Бога відступив, правда чи ні? Богів чужих наробив чи ні, Соломон? Наробив. Жінок розвів багато? Розвів, дорогі. І маса речей, але мене інше питання, процес там є. Чому це він зробив? І коли йдеш до джерел, до коріння, я про це саме ще раз переконуюсь в тому, якби батьки, всі батьки на нашій землі, в Україні, всі батьки в Україні виконали свій обов'язок у вихованні дітей, я вам кажу, що тюрми були пусті, міліцію розпустили, вона не треба була, та міліція. Не було кого ні охороняти, ні арештовувати, ні суддів, може судді там інших питаннях, але в криміналі не треба було нікого про це стримати, якби батьки виконали свою місію. І так про це стримає. Виростав Соломон, як він сам пише, в пестощах, в ніжнолюбімий, дорогі мої, в такій обстановці,
І я про це саме розумію, що десь отут, отут, крилось те, що, дорогі мої, ота слабинка Соломона, він виростав в парничку. Я про це саме скажу, що коли батьки так мене зрозуміли, один брат говорив, що, каже, коли ми зрозуміємо, що робимо з дітьми в 10 років, а їм вже 15. Догнав 15, вже знає, о, 15 років знає щось таке, а їм вже 20. І так, каже, біжимо, перекидаємося через певні колоду. І так ми, приймаємо, буває таке недогониш, в чим секрет. І сьогодні звучало чомусь на початку зібрання і про пустиню. Що пустиня робить? Погана штука пустиня, правда? Погана процесом. Але що вона робить? Що сестра нам розказувала? Вона робить щось в душі. Брат говорив за той ковшин розбитий по сестрі. Чусь полежав, полежав, а потім, мабуть, на поличку, коли його поставили знову, так дорожив той поличку і той ковшин розбитий в минулому. Я, дорогі мої, скажу, що дуже велику помилку роблять ті батьки, які виховують дітей, про це самі, тільки у парничку. Ніжно любімий, як ми читаємо про це самі, каже, виростав, каже, пещений або ніжно любімий, от такий ні в м'якості, в такому якомусь оточенні. І, дорогі мої, воно про це самі, ну, знаєте, не завжди спрацьовує добре. Я скажу вам відверто, що коли я помічав, що діти починали виростати, коли їм було вже там 11 чи 12 років вже, знаєте, і вони, я бачу, що вони вже дорослі, знаєте, я їх принципово, вибачте, так скажу, їх зупиняв. Ну, не скажу, що принижував, я старався зламати оте, як вам сказати, оте дорослість то таке, невчасно, не по часу. Бувають батьки навпаки, тут випещують, лілеють, дорогі мої. Пам'ятаю, один батько мені розказав, приїхав до нього, там ситуація була деякі, ну, думав, щось спрацює. Але всі батьки розумніші, знаєте, ну куди нам братися про це? Всі батьки розумні, всі все краще розуміють. Протися, ти там, ну, займайся своїми, я знаю, що робити, я сам розберуся. Я приїхав до нього, а він з такою радістю мені сказав, каже, у мене така дочка є. Вона така, каже, незалежна, от вона може заявити, що хоче, вона така смілива, вона така, я так подивився на ту дочечку, 12 років, слухайте, а воно вже, ну як, біля неї вже вертиться сім'я, розумієте? Біля неї сім'я вертиться. Я так подивився про це, там подивився, глянув, думаю, ну добре, поговорив, що мені сказав, ніхто там нікого не слухав. Зараз та дитина у світі, процесом мені так далеко, що я не знаю, куди воно ще буде. То, дорогі мої, як важливо дітей виховувати процесом мені? У любові, так, але в справжньому. Любов має бути справжньою. Коли треба зупинити – зупиніть. Коли треба щось сказати – скажіть. Коли треба просто процесом мені поставити на місце, дочечка або синочка – поставте на місце. Не якщо ви будете лілеяти і будете підливати, щоб воно виростало, воно вже у 12 років він заявив, що він краще вас розуміє все, а вона може заявити, що вона вже теж щось там розуміє, все це моє. І виростають дітки, вже піднімаються і дивиться, воно вже не про Бога думає. Одне думає про заміж, друге думає, десь там щось там, якісь заробітки, ну як у кожному своє. І так от дивиться, думає, так шкода, Бог дав, як брат говорив, ту глину. Виміс свій гарно. Бог тобі дав глину, батько і мати. Оце про це саме, дивіться, оце ще глина. Розумієте, про що я кажу? Ці двоє діточок маленьких, це ще глина, їх можна ліпити про це саме. Коли буде ковшин вже, як брат говорив, коли воно вже сформується про це саме, то треба тільки, мабуть, тільки через треба розбивати біля дороги, щоб лежало, дорогі мої. Інакше не спрацює. Я скажу ще одну річ про це саме. Що не віддавати дітей своїх, щоб на них хтось впливав інший. Ми з дружиною якось так домовилися, наші батьки нам допомагали. Треба було посидіти там, ну, з годинку біля дітей, там, в лікарні чи що. Посиділи. Але виховували, братсестри мої, ми нікому не дозволяли. Ми розуміли, що якщо у Семенянів, що братсестри мої, знаєте? Не знаєте, що у Семенянів, ні? Ніхто не знає?
що мене як дитя без нагляду про це стає. Дитя без нагляду. І от ми цього дуже боялися. І я не пам'ятаю, що діти наші в когось ночували. От пару раз там одна, значить, дочка не скажу, там яка. От колись питайте, я вам так скажу. Десь там випадково, так Страля якось заснула, а вона десь десь заночувала, то в час ночі, братці, була така тривога про це саме. Всі були в ружьо і шукали ту доньку, тому що як це так. Тобто ми не любили, щоб вони були під наглядом, щоб вони були на очах. Не треба їх, знаєте, дідушка, бабушка, там, тьотя, дядя, слухайте. Я там, дорогі мої, як додається, слухай, там щось таке, і такий, там, а там пестич, там гніздолюбімий, знаєте, гніздолюбімая. І дивися, дорогі мої, що, куди воно росте. А потім про це саме і скажу, що таку річ кажу ще, що як багато є проблем, коли дитя в сім'ї виростає, і виростає не проходячи пустиню. В сім'ї має бути пустиня, дорогі мої. В сім'ї має бути оте край дороги, кувшинка, то йому. Бо коли, не раз дивлюся про це, діти виростають, я не раз так дивлюся на дітей, да? Ну, так, вони сидять біля кафедри, я дивлюся, що ж вони роблять в час зібрання. Дивлюся, були тут, коли сиділи браті, сестри, різні, так дивлюся, підростають дітки чиїсь. А я дивлюся, в мене інколи, коли гляну, була, діти сиділи тут деякі. Я так гляну, думаю, Господи милосердний, ці пару років будуть молоді, що я буду з ними робити, щиро вам кажу. Ні керівник молоді не справиться, я буду ворогом, а в сім'ї ніжно любимий. Такі хороші дітки, і дорогі мої, виростають, як я недавно казав, не обрізані, як той виноград, дорогі мої, не обчищені. От ростуть, як їм хочеться, дорогі мої, приходять вони в суспільство. Проходять вони в церкву, на роботу, на навчання, не так важливо, дорогі мої. Вони можуть построїти учительку, а що ви думаєте? А що вона там придумала собі? Дочечка любима, чи синочок любимий. Построїли учительку. І дивлюсь таких маса речей про це саме. Приходиш в церкву і починаєш, батьки не зробили, то мусиш щось робити. І ми з братями бігаємо, кидаємося, зупинись. Знаєте, а батьки кажуть, ви що? Це, один батько мені казав, це мій син, я нікому не дозволю, його трогаю. Я кажу, так ти знаєш, де він буде через рік? Не в НАТО сина, процесу мої. Хто зна коли, не знаю, де коли він, коли буде і що. Я дивлюся, процесу мої, хто то ніжнолюбімий, випущений такий, пилючко не тронь. Та якщо в церкві його зробили, якщо присвітер або керівник молоді зробив зауваження твоїй дочці або сину, та думає, такий не робить тарарам. Підніми, не знаю, кого гукається в кімнату свою чи в дім свій, в церковну раду всю гукає. Дочки робили зауваження на молодіжному зібранні, бо там в хорі там реч, зробила дочки чи сину зауваження. Та такий з цього розлюбив, як ти посміла так себе вести? Ні, ніжно любимі. Випущені, хороші, не трогайте. Процес тримає. А потім виростають соломони. І погано закінчується. Процес тримає. Скажіть, сьогодні Андрій казав святкове зібрання, а пресвітер читає моралі. Так, процес? Ні. Ну, то ж так. Такі ті пресвітера. Читає моралі, процес. Знаєте, чого процес тримає читає? Я вам скажу. Ви не знаєте, дорогі мої, скільки служителям з'їдають нерви невиховані діти. Ви собі навіть не можете уявити. Один вам приклад розкажу. Пам'ятаю, як Андрійчу згадав, я згадаю, коли там один товариш такий з Києва приїхав, другий Херсон, церква нам розділили. І ми там стоїмо біля церковної дворі. І пам'ятаю, один батько підійшов, такі речі мені говорив. Такі, що би діти говорив? Один тато такий, хороший такий тато. Говорив, я так стояв, вислухав усе до кінця, як дав Бог сили, вислухав до кінця усе. Він замовк, а я йому кажу, знаєш, коли ти, кажу, їздив на заробітки, то півроку, по року, я кажу, твоїми дітьми займався, я їх виховував тобі. І те, що вони зараз трошки при пам'яті, кажу, краще подякував би своєму просвітору, який на цих дітях твоїх нервів може, скільки нервів витратив, може ще пожив би років два. А так, може, кажучи, чи 5 років позбавили ти мене.
І кажу, ти що забув? Ти забув, як, де ти був і які вони, як вони себе вели, він опустив голову і стояв за стіною. Знаєте, воно не моє. Батьки, Віктор, і, от батько і мама, вони за дітей відповідальні. Вони мають їх приставити в серпо і ще, може, одну річ за стіною. Братися, ну, будь ласка, ну, витерпіть мене, ну, прошу вас, дякую. Я пам'ятаю про це стороні батьківські збори в нашій школі. Прийшов я. І знаєте, і один з батьків при всіх каже вчителям, каже класний керівничок і каже, чому ви дітей моїх не воспитуєте? Я їх похолов, чесно. Так от, мене дармово відняло. Як це так, вони такі і такі, представляєте? Тато такий прийшов, тато і претензії до... А я встав, знаєте, піднімаюся, кажу, послухайте, тато дорогий, ми маємо виховувати дітей, ми. А школа має давати знання. А не вчителька півроку ваше дитя заспокоює, а потім, як на як попало урок, викладає, дорогі ми. То, брати, сестри мої, наша відповідальність величезна. Я навіть батьки ці прекрасні молоді розуміють про це. От, про це думаю, тому поможи Господь, щоб діти наші виховувалися. Не тільки в пестощах, ніжно любімі, м'якенькі такі, лай, не тронь, не зачіпи. Ми їх просто погубимо. Кінець Соломона вибити, дорогі. А ви, брати, сестри мої, виходите в їх строгості і в любові. Поставте треба, де треба, коли на місце поставити, поставте їх на місце. І побачите, будуть вони вам дякувати все їхнє життя. Коли не суспільство їх буде ламати, як брат Саша казав, ті ковшини розбиті по дорозі валяються. Суспільство поламало дітей, дорогі мої. Замість того, щоб вони не попадали в ту молотілку, батьки виховуйте, поможіть тим дітям, щоб вони розуміли, що може, що не може, що добре, що зле. І воно в дитині пройде і буде прекрасним і благословенним. Скільки пам'ятаю, один батько радів, казав, мені, каже, присилають документи за дітей. То з навчання, то з школи. Дякуємо за виховання ваших дітей. Дякуємо за виховання вашого сина чи доньки. Процесне мені. Значить, дитя прийшло і воно розуміло. Де говори, де мовчай. Де, знаєте, а воно ж прийшло, воно таке пальцевіє, воно ж прийшло. Воно ж прийшло, правильно? Воно ж прийшло. Рим, і так от не зупинити діти неудача на роботі, інших ситуаціях, як Бог смиряє, розбиті ковшини по дорозі. І не знають діти чому. А тому, що батьки в пестоща ніжно любимі виховували отак своїх дітей, процесство. Поможи нам, Господь, вибачте за мораль, процесство моє. І ще раз прошу вибачення, у нас сьогодні святкове зібрання. Правда, слава Богу, процесство чи ні? Ну, жив Господь, ось, да? Брат Андрій каже. Жив Господь чи ні? Жив Господь. Ну, йду. Процесство моє. Все. Йдемо до молитви. Я вас дуже прошу. Це ще дитя в цю родину. Давайте ми помолимося. Як там? Брат Вячеслав. Нормально? Ну, бачите. Бачите, його стихія, проповідь, це його стихія, бачите. Та спив, каже, от вас і правильно все каже, як можна спокійно спати? Він провірив спочатку. Типу те я кажу, побачив, що те, так і заснув правильно. Ця сім'я нуждається ваші молитви. Благословіть їх, процесу. Поможіть їм молитві ваші. Добре? Так. Встаємо, процесу мої. Молимося Богу, амінь. Або ось. Господи, Боже наш милый, слава Тебе, благодарю Тебе, Господи, за любовь, за любовь, за благодать, за детище, Господи, которое Ты даешь, Господи, Боже милый, наследство. Слава Тебе, Господи, Ты важно есть прообраз, Господи, Боже милый, того рождения, которое Ты родился, слава Тебе, Боже. Любящий Господь, мой Бог, хвала Тебе, Господи, за все Твои памяти, за все Твои глаза, за все Твои глаза, и за братьев, они объединились, Господи, в одну плоть во имя Иисуса. Господи, объединись, Господи, Боже, расход, слава Тебе, Подкрепляю, Господи, Бог, ты слава. Аллилуйя, аллилуйя.
Дай нам мудрості, Господи, ми
Боже, нуждаемся в Твоей мудрости, в Твоей поддержке, Господи, Ты научай, наставляй нас, Господи, Боже, чтобы мы, Боже, тоже, Господи, правильно поступали в нашей жизни, Боже, воспитывали своих детей, Боже, чтобы они любили Тебя, любили Твой народ, Господи, Боже, исполняли Твою волю, Твое слово, Господи, Боже, помоги нам в этом, Господи, Боже, мы благодарим Тебя, Господи, за все, что Ты сделал для нас, Господь, за Твое спасение, Боже, за прощение наших грехов, Боже, что Ты нашел нас в этом мире, Боже, и спас, Господи, дал вечную жизнь, аллилуйя, Господи, Боже, сколько людей, Господи, блуждают вокруг, Господи, не имеют этого, Боже, но Ты нашел нас, Господи, по Своей милости и любви, Господи, мы ничем, может, не лучше других, Господи, но Ты почему-то выбрал нас, Господи, мы благодарим и славим Тебя, Господи, Боже, помоги и нам, Господи, в своей жизни всегда, Господи, следовать за Тобою и взирать на Тебя и не сойти с Твоего пути, Господи, Ты прибудь с нами и на дальше, Боже, а Тебе пусть будет за все слава, вечный наш Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Добрий Небесний Отець. Так, Господи. Мало що можна додати після молитви батьків і церкви. Одне лише просимо в Тебе, добрий Господи, Ти почуй ці гарячі сердечні молитви. Ава Отче, і ми перед Твоє лице представляємо нашого маленького братика В'ячеслава, Господи. Ми Тебе дуже просимо. Благослови Його, рамена Граус. Амінь. Алілуя. Абба Отче, Хайна, рамена Граус. Арманалай Дей. Амінь. Добрий Господи, рамена Граус. Попереду в нього ще життя, не схожі стежки і дорожки, Господь милосердний. А ми тебе вже зарані, Господи, наперед просимо. Це дитя, цю душу збережити Твоїм слави, Господь дорогі, рамена глави. Чи з маленьких років брат В'ячеслав полюбив Твоє слово, Господь дорогий. Полюбив Христову церкву, полюбив Тебе, наш вічний Отець Небесний. Що, Господи, шанував батьків, виростав в радості, Господь дорогий, в любові, милосердній, в справжній батьківській любові. Господи, для цього, добрий Боже, ми Тебе дуже просимо. Брата Віктора, 14, благослови, добрий Господи, даруючи мудрості, сили, Господь дорогий. Батько Небесне, і Ти дасти, Господь. Я знаю, що ті, хто нуждається в Тобі, Ти дасти, Господь дорогий, Ти поможеш. То, Господь милосердний, ми Тобі за це дуже вдячні, Господь, ми Тебе дуже просимо. Бери цю душу, Господь, Твої слави, Батько Небесне. Просимо Тебе, Господь дорогий, візьми від слава Твої самі добрі, самі сильні на святі руки. Міцно тримай і доведи до тої вічної вітчизни, в якому всі зібралися і йдемо. Тобі слава, Тобі хвала, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Про сестри мої, ну, покажу вам. Ну, браті-проповідники, ну нормально. Браті, побачили? Так. Браті, готуйте місце там, браті. Там місце готуєте, та проповідуєте? А, спорі. Хочеш співав? А проповідує хто? Вітер, хоче б і проповідує співав? Будь ласка. Перехаристи присматривайся. Побачите? Харіна, побачите? Все вместе споем 464, первый и последний куплет «Мой дом, я служить, каким тебе, Христос, лишь одному». Потом стихотворение сестра Таня Келюшек и Полина Псалом.